Щорічна благодійність. Київські стоматологи разом з медуніверситетом Богомольця провели акцію. Безкоштовно лікували зуби бійцям ООС та дітям загиблих воїнів. Центр столиці. Тут в одній із стоматологічних клінік вже кілька днів приймають військових. Тут сьогодні акція для учасників АТО на послуги стоматолога. Взагалі безкоштовно. Каждый год в обязательном порядке на свой день рождения ездил в АТО. В этом году погодные условия и пандемия не позволила. Ну, я решил, думал, ну как, что скажу солдатам, если человек хочет, он ищет возможности. Если он не хочет, ищет оправдание. Так у меня оправдания нет, мы принимаем пациентов здесь. Цьогоріч пацієнтів лікують не в одній клініці, а в трьох. Прийом триває 3 дні поспіль. Анонсувало його у соцмережах. Я служив 51-й бригада, 15-16 рік, Новгородська промзона. Тут я прочитав об'яву, що прийом для учасників бойових дій проводиться. Я теж прийшов сюди. Акція з безкоштовного лікування бійців та дітей загиблих воїнів неодноразова, а постійна, щорічна. До неї долучились і в Національному медуніверситеті. В чому заключається ця співпраця? Наданні стоматологічної допомоги військовослужбовцям Збройних сил України в зоні проведення ООС. Коли ми були на сході України, то за один день приймали 60-70 пацієнтів, військовослужбовців, які були дуже задоволені нашою роботою. Тут, звичайно, в зв'язку із і пандемією, і метеоусловия не дуже, то трошки менше, але не менше 50 військовослужбовців в день. Я вважаю, що кожен має внести свої вклади, це моя десятина перед Україною. Юлія Жешко, Павло Лисенко, подробиці тижня, телеканал Інтер.